Сьогодні в Україні день жалоби у пам'ять за загиблими на Майдані. В країні скасовані всі розважальні та спортивні заходи. Втім, міжнародних це не стосується. Дніпро та Чорноморець свої ігри Ліги Європи проведуть, так само, як і Динамо Київ. Киянам домашній матч проти Валенції доведеться грати на Кіпрі. Вчора ввечері столичний клуб уже вилетів до Нікосії. Переймаються і футболісти ситуацію в Україні. Капітан Динамо Київ Олександр Шовковський попросив УЄФА дозволити вийти на матч із жалобними чорними стрічками. Ось що він написав на своїй сторінці в соцмережі. Цитую: було піднято питання щодо хвилини мовчання і чорних пов'язок на рукаві у знак скорботи за загиблими. Чекаємо відповіді від УЄФА. Кінець цитати. Нагадаю, матч проти Валенції відбудеться сьогодні о 20:00 за київським часом.